Друзі, всіх вітаємо. Зараз у нас у місті Запоріжжя проходить виставка Білоруського добровольчого полку Калиновського. І ми запрошуємо вас на виставку. Знайомтесь, Альберт, і він розповість вам за цю виставку. Слава Україні, живе Білорусь! Як вже було сказано, тут у галереї сучасного мистецтва по адресі Соборний проспект 151 до 6 вересня буде відкрита фотовистава, присвячена 4-й годовині нашої з вами боротьби, 4-й годовині нашого полка Калиновського, де ви побачите фотоздимки наших бойців, де ви бачите фотоздимки тих, хто зараз в полоні, фотоздимки тих, хто вже загинув за нашу вашу свободу. Так само побачите нашу з вами боротьбу за нашу з вами свободу, за боротьбу за визволення Білорусі, за визволення України. Тому запрошуємо вас. Так, запрошуємо кожного дня до 18 години дня тут, у галереї сучасного мистецтва. Слава Україні, живе Білорусь! Слава Україні, героям слава!